Сьогодні середа, а отже маленька п'ятниця, тому коротенько розглянемо головні новини. Отже, почнемо. Стій, ти ні про що не забув? А, так. Ми приготували для вас маленький сюрприз до Дня Незалежності. Вов, а можна я? Так, давай. До Дня Незалежності України ми розігруємо сумку від Медок. Адже звітність за півріччя вже позаду. І погода так і шепче. 3 дні вихідних, тому це твій час подорожувати. Ну що, задоволена? Так. Дякую. Отже, головні новини. Втратили КОРО, платіть штраф. Знову оновлено план графік перевірок ДФС. Як сплачувати ПДФО та куди подавати форму 1ДФ відокремленим підрозділам? Ну що, розглянемо детальніше?